«Ловись, рибко». Дивовижні хробачки ворушаться. Михасю, а в мене клює? А у тебе клює? А коли клює? А тут клює? А чому не клює? А де клює? А хто клює? А де клює? А як клює? А хто клює? А отак клює? Ah!
хохоче річенька на сонці, тихий вітер гілочку хита. Мріється, щоб раптом на долонці рибка заблищала. Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон, вудку, Маша та ведмідь. Ку-ку!